Всім привіт! Я просто Сергій. Сьогодні я прийшов до лісу, щоб зробити огляд на свій новий ліхтарик, який я замовив в інтернет-магазині. Не забудь поставити вподобайку, підписатись на мій канал, натиснути на дзвіночок. Ми розпочинаємо. Поїхали! Зараз я вам покажу свій новий туристичний налобний ліхтарик, який я сьогодні забрав у відділенні однієї з доставок. Ви готові його побачити? Думаю, так. Тому дивіться. Упаковка виглядає ось так. Це мультифункціональний ліхтарик, має 5 режимів. А про інше зараз ми разом з вами будемо дізнаватись протягом цього відеоролика. Відкриваємо цей пакунок. І перше, що ми тут бачимо, це ось такий ремінь, який надіваються на голову. Наступне, що після ременя ми тут побачимо, це ось така зарядка USB Type-C. Вам не почулось? Type-C. Така ж зарядка в мене в телефоні, до речі, друзі. І останнє, що я вам хочу найголовніше показати в цій комплектації, сам ліхтарик. Виглядає він дуже класно. Професійний, чудовий, прекрасний, красивий ліхтарик, який мені подобається. Очі мої радуються від того, коли я на нього дивлюся. Тому, друзі, зараз я про нього трішки розповім. Дальний ліхтарик має ось такий магнітик збоку, для того, щоб можна до нього прикріпити якісь там гайки, шурупи і так далі, коли ти щось робиш в лісі або вдома. Тому що все ж таки він на голові в тебе надітий, і я думаю, багато хто ним буде так і користуватись. Але я його купував для лісу, тому що я знімаю для вас виживання, я для вас знімаю свої нічні у майбутньому походи по лісу, тому він мені дуже сильно потрібний для цього. І зараз я розповідаю, що в ньому ще є. Він вологозахисний, він не боїться води, дощу. Це перевірено не мною, але у мене знайомий також купував цей ліхтарик, то він його просто вкидав у воду. І він працював після цього. Далі, що в цьому ліхтарику є цікавого, друзі? Це сенсор. Сенсорне управління. Натискаєте на кнопку рука і дивіться, як сенсор працює. А сенсор працює дуже чудово, без глюків, як ви бачите. Далі, ліхтарик має 5 режимів. Ось такий режим. Потім ось такий трішки слабіший режим. Далі, ось таке освітлення. Далі, найбільше освітлення. Я думаю, після цього освітлення вночі буде дуже гарно видно. Далі ми бачимо ось такий червоний ліхтарик. Ну і, звичайно, ми бачимо ось такий чудовий у ліхтарику, чудова функція аварійка. Дуже класно, до речі. Мені цей ліхтарик подобається. Я думаю, завдяки йому я буду в майбутньому знімати дуже прекрасні відеоролики в лісі, вночі. Все ще попереду. А в кінці я вирішив вам показати, як виглядає цей ліхтарик на просто Сергію. Вже через тиждень нові пригоди і нове відео на YouTube. Не забудь поставити вподобайку, підписатись на мене. Всім бажаю мирного тижня. Слава Україні!